Поезд.
Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд Буковина номер 117 з порушенням Київ Чернівці. Поїзд знаходиться на великій кулії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Поїзд номер 78 з полученням Ковель-Москва буде прийнятий на 8-му курію. Шановні пасажири, також через східний та західний підземні перехідні. Увага, пасажири, поїзд номер 78 з полученням Ковель-Москва буде відправлений. Шановні пасажири, з 11-ї колії відправляється нічний швидкий поїзд Славутич номер 12 з полученням Київ Новоалексіївка. Щасливої дороги! Уваги, підземні переходи! Шановні пасажири, починається посадка на нічний швидкий поїзд Кобзар номер 49 з полученням Київ-Русавель. Час відправлення поїзда 20:09. Поїзд номер 74 з полученням Київ-Москва буде відправлений з 8-ї колії центрального вокзалу. Час відправлення поїзда 20:42. Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Увага, пасажири! Поїзд номер 78 з полученням Ковель-Москва буде відправлений з 8-ї колії центрального вокзалу. Час відправлення Москва буде відправлений через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземний перехід.
Ну, вот это свобода.